30 січня на Полтавщині сталося два випадки отруєння чадним газом. Про це на Фейсбук-сторінці повідомив начальник управління з питань цивільного захисту Полтавської ОДА Віктор Стеблянко. З відповідним діагнозом до Гадяцької центральної районної лікарні госпіталізували 52-річного жителя села Петрівка Роменська. Також внаслідок отруєння чадним газом постраждала 39-річна мешканка Пирятина. За словами медиків, жінка перебуває у стані середньої тяжкості. Ймовірною причиною отруєнь стала несправність приладів пічного опалення.